Вижив в Оленівці. Історія азовця, який навчає історії України. Волинський патрульний отримав високу відзнаку від головнокомандувача ЗСУ. Володимир на карантині. Все через кота. Вітаю. У студії 12-го Роман Вербич. Почну з криміналу. На Ковальщині затримали наркобанду. П'ятеро ковальчан заробляли на отруйному бізнесі по 100 тисяч щомісяця. Наркозасіб метадон отримували нелегально і продавали його за схемою «із рук у руки». Машини, на руки! Руки! Працює та поліція! Товар збували наркозалежним Коваля і в районі. Оплату приймали і на банківські рахунки, і готівкою. Вартість вилучених наркотиків оцінили в понад 50 тисяч гривень. В усіх фігурантів під час обшуків вилучили наркотичні засоби, психотропні речовини, електронні ваги, скляні колби, а також мобільні телефони, банківські картки та транспортні засоби. У трьох осіб виявили пістолети, патрони та гранату F1, яку 48-річний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири. Чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії тривають. Ну і далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. І ще до надзвичайних подій. Витягнули тіло чоловіка зі стиру. Потопельника помітив напередодні увечері риболов поблизу річкового порту. Він викликав рятувальників. Водолази на човні дісталися до потопельника і доправили його на берег. У поліції з'ясували, чоловікові 48 років. Він із Луцька. У воді, кажуть, пробув десь добу. Ознак насильницької смерті не виявили. А в одному з міст Волині – карантин, бо у домашнього кота виявили сказ. Він покусав 13-річну дівчинку та подряпав її дідуся. Це сталося у Володимирі понад тиждень тому. Як повідомляє Суспільне, тварину оглянули і забрали на карантин. Кіт помер учора. Експертиза показала, що тварина була хвора. Тепер онука і дідусь отримують вакцину від сказу. А у Володимирі від сьогодні оголошений карантин. Працівники ветеринарної служби обходять двори прилеглих вулиць та села Острівок. Також вакцинують усіх домашніх тварин у цьому районі. На Волині з початку року це вже 19-й зафіксований випадок сказу у тварин. У Володимирському районі – 11-й. Сказ, нагадаю, вірусне захворювання, яке провокує найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб. Скорботні новини з передової. У Дорусинівській громаді оголосили триденну жалобу. Поліг на війні військовослужбовець із села Студині Олександр Дубчук. 34-річний воїн загинув 28 липня поблизу Парасковіївки Покровського району Донецької області. Про чин похорону у громаді повідомлять пізніше. Під час виконання бойового завдання у Донецькій області загинув 56-річний старший стрілець-оператор мотопіхотного батальйону Степан Васюхник. Родом він із старосілля Колківської громади. На військову службу пішов по мобілізації цього року 23 травня. Загинув захисник України 31 липня. Він отримав поранення, несумісні з життям, виконуючи бойове завдання в Донецькій області. Напередодні донька Степана Васюхника саме завершила збір на тепловізори для тата. За волю та незалежність України загинув володимирчанин Володимир Гаврилюк. Життя 33-річного солдата обірвалося 30 липня на Донеччині. Внаслідок артилерійського обстрілу боєць отримав поранення, несумісні з життям. Про прощання з воїном у Володимирській громаді повідомлять пізніше. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх полеглих героїв. Золотий хрест патрульному. Волинський поліцейський Ярослав Грибовський отримав високу нагороду від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Зараз він воює у складі бойового підрозділу департаменту патрульної поліції «Хижак». Торік успішно виконував бойові завдання поблизу Торецька, Часового Яру, Бахмута, Херсона і Серебрянського лісу. За мужність на передовій його нагородили Золотим хрестом. А далі історія з війни і полону. Наш сюжет про доцента з Дніпропетровщини, якого боялися
Та й продовжують боятися росіяни. Ворожі пропагандисти розповідали про нього як про страшного ідеолога Азову і стверджували, що він вміє накачувати, цитую, нацистською ідеологією. Насправді ж, Владислав Дучак – професійний історик, який у 21-му пішов у військо. Щоправда, не вбивати росіян, а читати нашим військовим лекції про історію України. Після початку повномасштабної він був на Азовсталі, а далі потрапив у полон. Про життя там, про те, чому сміявся з ворогів і про послання українським військовим з полону – дивіться у сюжеті. Владислав Дучак, позивний «Доцент». Тому що я кандидат філософських наук, доцент, і 18 років пропрацював у вищій школі перед тим, як підписати контракти з Азовом. Про себе розказує сухо і скромно, хоч у різних містах України збирає повні зали людей, охочих його послухати. Більше про нього українці дізнались навесні 22-го, коли рашисти виклали в інтернет відео, на якому допитують доцента. Це був запис в Оленівці, куди росіяни звозили полонених оборонців Азовсталі. Дичак Владислав Васильович. А куди ви? Мається на увазі, де я проживаю? Так. Місто Жовті Води Дніпропетровської області. А воїнське підрозділення? Азов. Добре. Молодший сержант. У бойових дій приймали участь? Безпосередньо ні, тому що я відповідаю за гуманітарну складову. Я читаю лекції для особового складу. Участь у бойових діях Владислав Дучак дійсно не брав. У 21-му підписав контракти з Нацгвардією. Роботу мав не бойову – читати бійцям лекції з військової історії. Після 24 лютого Владислав опинився серед оборонців Азовсталі. Звідти потрапив у полон. Про першу серйозну зустріч з ворогом розказує сміючись. Це було на мосту, коли наші захисники виходили з металургійного комбінату. Видались вони мені. А на той момент доволі кумедними. От чому? Тому що це люди були, скажімо так, низької культури, і люди були дуже жадібні до чужого добра. Похапцем хапали ці речі, які там діставали із наплечників азовців, там інших оборонців Азовсталі, знімали годинники там. Навушники бездротові – це взагалі для них було щось захмарне і незрозуміле. Після виходу з Азовсталі українських військових повезли до Оленівки. Там Владислав перебував 4 місяці. Більшість бійців росіяни тримали в бараках, двоповерхових приміщеннях із кімнатами. Щойно наших військових доставили в колонію, а росіяни одразу підігнали під їхні вікна гради. Ми стояли так на другому поверсі барака і бачили, як вони отут прямо ведуть вогонь по лінії зіткнення, там, де знаходяться наші війська. А після цього вони очікували, що будуть обстріли, але їх не було. Тому що, очевидно, наші знали, що тут знаходиться колонія. Та одного разу українські військові таки дали відповідь. Хлопці стояли, аплодували, що давайте. Розлюченню росіян, розказує доцент, в той момент не було меж. Тоді Владислава змусили на камеру просити українських військових припинити вогонь. Та він сказав інакше. Сказав, що тут знаходиться багато військовополонених, серед них є жінки і є поранені, брати і сестри. Буде дуже шкода, якщо снаряд український обірве наше життя. Тобто читайте між строчок, стріляйте влучніше, хлопці. Азов для росіян, каже Владислав Дучак, наче червона ганчірка для бика. Особисто його, до прикладу, ворожі пропагандисти представляли як страшного ідеолога Азову, який до всього накачував нацистською ідеологією. Ви ідеологічно, да, прошивали азовців? Ні. Це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України. Жителі ДНР і ЛНР для вас хто був? Українці. Безумовно, серед них є люди, які помиляються в своїх поглядах. Але це українці, такі ж, як і ми. Рано чи пізно ми знайдемо з ними спільну мову, а якщо ми не зможемо знайти з ними спільну мову, то я сподіваюся на те, що мої діти і їхні діти знайдуть спільну мову.
Протягом 4 місяців у полоні Владислав Дучек не припиняв займатися своєю роботою. Він і далі у бараках читав бійцям лекції. Уже на волі, у 2-ту річницю теракту в Оленівці, одну з них прочитав у Луцьку. Коли кажуть, тут корінь звірств Росії, ну як таке може бути? Може бути. Може. Тому що Росія завжди така була. Завжди. Російська імперія, потім Червона імперія радянська, вони були такими завжди. І та система, яка зайшла йому в спадок, вона мутувала і стала ще гіршою. Із полону доцента звільнили 21 вересня. Після цього – реабілітація і повернення до роботи. Владислав створив телеграм та ютуб-канали, де викладає інтерв'ю з військовими та тими, хто пише сучасну історію України. Крім того, переказує українцям ту саму знамениту лекцію, яку в бараці після відбою читав своїм побратимам. Лекцію для лучан організував 5-й батальйон «Любард», який воює у складі 12-ї бригади «Азову». Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. І це ще не все. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Непоправна втрата. Волинський драмтеатр прощався із Людмилою Приходько. Луцька громада відправила реби сталеві сотці. У курортній перлині Волині нафестивалили 1,5 мільйона для ЗСУ. У Волинському драмтеатрі сьогодні прощалися із легендою сцени Людмилою Приходько. Народна артистка відійшла в засвіти 1 серпня на 80-му році життя. Колеги перелічують, за майже 50 років на волинській сцені Людмила Іванівна зіграла понад 150 ролей. Грала у драмах, комедіях, поетичних виставах, кіно. Неймовірно декламувала поезії на урочистостях. За патріотичність, неймовірний талант і працелюбство її нагородили орденом княгині Ольги 3-го ступеня та орденом Берегиня України. Про те, як прощалися з відомою актрисою у сюжеті. Хочу побажати, щоб були щасливими українські матері. На цих архівних кадрах з концерту 2023 року незрівняна актриса Волинського драмтеатру і особлива українка Людмила Приходько. Сьогодні її рідний театр з нею прощався. Народна артистка Людмила Іванівна, яку в Луцьку шанувальники її таланту з доброю усмішкою називали просто «народною», побувала в своєму театрі востаннє. Знаєте, жінка оберіг, от, як наша Україна. І вона на сцені завжди грала таких героїчних постатей. Ну і, звичайно, велика втрата для нас, для України, для Волині. Вона була велика гумористка, талановитою, мудрою, розумною, інтелектуальною, красивою. Вона була дуже красивою жінкою. І в молодому віці, судячи з фото, і в старшому віці. Це йшли люди на Приходько. От йшли, хотіли подивитися. Вона Лесю Українку блискуче зіграла, молоду Лесю Українку. Вона як зіграла, це було щось надзвичайне. Про неї писала республіканська преса. Так і потім назвали примадонна волинської сцени. Боляче чути слово «була», у мене в голові слова. Ці часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Цитую Ліну Костенко, останній день народження Людмили Іванівни, вона читала цей вірш. От їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі. Вона ходила в степ на буряки. А от, якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці встанеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Найголовніша риса її характеру, чи то, може, лінія її життя, вона до нестями любила землю українську і в тому числі
там, де вона народилась, Канів, пишалася тим, що то Шевченківська земля, Шевченківський край. Вона дуже багато зробила для Волинського театру як громадський діяч, тому що вона була розумною людиною і мала таке певне критичне мислення, дуже добре товаришувала з такими знаковими людьми міста, Волині, України, як вона сама казала про себе, що я була знайома з всіма президентами України особисто. І вона себе називала гайдамачкою. Була супер артистка, неймовірний друг, людина з неймовірним почуттям гумору, яка знала море цікавих історій. Вона читала газету «Волинь». Я доземно їй дякую, бо вона була неповторна. Такою вона в моїй пам'яті і буде, і залишиться такою штивною, вишуканою, аристократичною. Що ти вирішив стати майстром в цій професії, то це вимагає колосальної праці. От саме до таких виняткових людей відносився Людмила Іванівна Приходько. І вона йшла завжди до мети, от вона долала всі перешкоди працею своєю, своїм розумом, натхненням. І вона стала народною артисткою. Для мене вона була завжди. Я прийшла в театр, вона була, і зараз її немає, і це... Це біль, втрата і величезний жаль. Вчора таке велике свято було, і коли людина помирає в це свято, вона йде просто до Бога. І надіюсь, що Людмила Іванівна там в Небесному театрі і там буде приймою. І висвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. До теми волонтерства. Поміч сталевій сотці від Луцької громади. На передову нашим воїнам 100-ї ОМБР, яка зараз виконує бойові завдання, як інформують у місцевій владі, на дуже складному торецькому напрямку передали «Мавіки», «Реби» та «ФПВ». Делегація з Луцька також завезла пікап «Нісан Навара». Позашляховик купили за особисті кошти працівників міськради. На фестивалі в селі Світязь для хлопців на передовій зібрали неймовірну суму – 1,5 мільйона гривень. Нагадаю, у курортній зоні Волині фестиваль гримів минулими вихідними. Виступали зірки естради і закликали донатити на ЗСУ. Шацька селищна рада тепер оприлюднила цифру із 1,5 мільйона. Один організатори дійства передали безпосередньо місцевій владі. Тож у соцмережі показали, на які потреби витратять гроші. У переліку – старлінки, генератори, тепловізори, квадрокоптери, реби, автівка та інше. А з 9 серпня у Світязі знову анонсують триденний фестиваль. Вас також вже звично закликаю не втомлюватись допомагати ЗСУ. Кожен донат важливий. Про важливі новини краю раджу дізнаватись на 12-му. Оперативно, незаангажовано, компетентно. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути випуск, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. З вірою у те, що у наступних випусках хороших новин більшатиме, наразі дякую за увагу. Побачимось.